Так, всім вітання, всіх вітаю. Доброго дня всім підписчикам. У нас сьогодні 6 грудня, 12 година, у нас сьогодні середа. У мене є час до обіду, я виходжу в парк. Вам покажу щось. У нас сьогодні мінус 6. І трошки впав сніг. Ну, але це, як казав, це неоднозначно все. Так все не буде. Зараз ми з вами вийдемо з машини. Так, зараз я виключу це підігрів. Так. Окей. Так, оце що ми маємо зараз. У нас сьогодні 6 грудня. Ну нарешті вже повинно було трошки бути і зима, напевно, да? Ви скажете, ну як це? Канада без снігу. Ну буде, буде, але вчора було так ввечері щось мінус 3 чи там мінус 4. І сьогодні і сніг впав, трошки там треба шкрябати машину, почали їздити ці трактори, що знову ремовили. Що чистять заїзди. Ну, це одна з великих проблем в Канаді. Це постійно прибирання снігу біля будинку. Якщо ви купуєте будинок, ви маєте купити ще, поставити в шед таку техніку, як газонокосарка. Вони називають її lawn mover. Lawn пишеться як L-A-W-N, як lawn. Українською мовою це лани, це поля. Ну, lawn mover. І вони не кажуть, що там газонокосарка, що воно її косить. Воно мувить, прибирає, просто якось її там видаляє. От, лаунмувер треба купити. Може бути два, трактор і ручний. Може бути ще косарка така, що носити, там електрична або бензинова. Електрокоса, мотокоса. І друга річ – це сноубловер. Це такий мотоблок з угером. Ну, англійський угер. Це такий, як знаєте, як на бурі. Шнек, вал з таким черв'яком. От. Ну і прибирає сніг, відкидає на сторону. Насправді, коли випадає багато снігу і в тебе великий драйвей, довгий, широкий, там на пару машин, і метрів там от, як до дерева, наприклад, доріжка, да? Лопатою відкидати то все не то, що нереально. Можна. Колись в мене не заводився цей сноубловер, і потім вийшло так, що покидаєш півтора години сніг лопатою, сніг тяжкий, от, і потім спина мок, втомлений, йдеш, приймаєш душ і думаєш, чого я не взяв цей лаунмувер новий, чи що я ним літом не займався, чого він зараз не заводиться. Ну, коротше, зараз отак. Але наступні вихідні, значить, Юра, який цікавиться рибалкою на щуку, на лід, на озеро, можна їхати, але ще думаєш, рано. Зараз, ну ми зараз дійдемо там до цього, до озера і подивимося, який там є лід. Ну я вам скажу так, льоду дуже мало, лід тоненький. І буде наступні вихідні, буде суботу дощ, вночі плюс 6. От, і буде вітер, ну це буде якийсь антициклон, принесе щось. От, і в наступну неділю обіцяють плюс 13. І так само буде дощ. Я думаю, що оце все, що ви бачите біле, ну все буде зелене, бо трава ще не вимерзла, і вона не вимерзне. І я буду дуже радий, якщо буде така зима. Справа в тому, що не дуже б хотілося, знаєте, постійно з машини в магазин, з магазина в машину. А так, при такій погоді, але є ще й мінус, я вам скажу так. Якщо зараз би цей сніг потримався, то можна було б поїхати вже на гори на лижі, покататись. Пушки там є, на трасах вони напилюють сніг. Ну, можна відкрити сезон по цьому, по катанню в полімаунт. В полімаунт їхати 72 кілометри. В принципі, під'їзд під саму базу. Треба онлайн купляти скіпас, проїзний квиток цей, щоб там не стояти, не чекати. Бо там, ну можна онлайн купити, можна там в касі, це вже як вам захочеться.
як ви зробите. Я купив собі все обладнання, лижі, палки, боти, куртку, що там ще, ну, окуляри ще такі, як на цей, там, на вечір, щоб вони були не затемнені. От. Та й таке, можна приїхати, ну, спуск не дуже довгий, там можна, якщо не спіша, то спуститись за 5 хвилин, якщо спішити, за 3 хвилини, і піднімаєшся так само 7 хвилин, в черзі стоїш десь, по-різному буває, що не стоїш зовсім, може хвилину під'їхав, диванчики там такі, підйомник в вигляді диванчиків на 4 чоловіка, на 4 особи. Якщо працює один склон, людей небагато, там взагалі в черзі не стоїш, і проїхав 10 разів 10 спусків, воно вже трошки як надоїдає. Тому цілий день присвячувати катанню я не люблю. Я люблю так, щоб зранку, наприклад, встав, навіть трошки виспався, ну, з вечора приготувався, все розклав. Щось вже заніс в машину, десь годин на 9 встав, попив каву, чай. От, взяв собі якісь пару канапок і поїхав. А що ж там закрито? От. Взяв собі каву, чай і поїхав. Покатався до 3-ї, до 4-ї, поки ще... Поки... Так, я вдіваю рукавиці, бо руки мерзнуть. Чекайте. Так, посилання на сайт Polymount я викладу в опис, подивитись собі там, кому цікаво. Але я вам так зразу скажу, що губу розкатувати там нема на що, спуски не довгі, не великі. Так, покататись, розм'ятись, пропотіти вистачить. На реальне катання треба їхати десь на довгі спуски. Це або Монреаль, або штат Мен. От в Монреалі зараз буде вам в Квебеку, верніше. Ну, в Квебеку, не в Монреалі, там біля Квебека. Вже буде зовсім інша зима. Там вже північ, і там вже буде вам морози. Ну, такі морози будуть, хороші. Мінус 15, мінус 20, і це на горі, на трасі. Тобто там буде свіжак. От, або їхати на Штати, штат Мен. Кажуть, там так само є база, але туди є що їхати. Там їхати якби на день не вийде. Це тут на день на цю горку підскочити можна. Так, і ще є одна горка в напрямку, як на Сен-Джон їхати. Називається Краб. Ну, вона виглядає так, і гора. Там купа цих лап, це типа спуски, траси. Ну, вони називають Краб. Туди їхати від Монтона. Ну, 250 кілометрів, є що їхати. І я дивився, там кажуть, небо і земля, тири-пири, але подивився, загальна довжина цих трас, ну, може, трошки довше, але не набагато довше, ніж цей, ніж ми маємо на Polymount, і Polymount ближче 70 км, ти можеш навіть менше, ніж за годину приїхати, от, і мати собі катання. Отакі справи. Так, що в нас тут сонце. Я хочу вас всіх, зараз я хочу вас всіх привітати з Миколаєм. Справа в тому, що, ну, помінялись дати, да? Раніше було 19-го, тепер вже 6-го. І сказали, що є 2 роки на перехід на новий цей, на новий час, на новий календар. Ну, всіх, хто святкує за новим часом, всіх вітаю з Миколаєм. Я вам всім бажаю одного, ви знаєте чого. Перемоги і миру, стабільного миру, щоб ми жили, як жили раніше, тільки краще. Щоб у нас було все спокійно, всі займалися своїми справами, будували свої будинки, вели свої бізнеса, їздили на море, відпочивали, закохувались, шукали собі пригод на спину, хто там де хоче. От, щоб все було, як було раніше. От, і щоб воно, знаєте, був позитивний прогрес. І щоб всі все пам'ятали, чому це сталося, і щоб більше такого ніколи не допускали.
От, всіх вітаю з Миколаєм. Великі всім вітання з Нью-Брансвіка, з Centennial Park. У нас така погода. І, ну, як скажу. І дивився я групу у Фейсбуці. Quiet називається. Там є багато, ну, якби питань, відповідей. Переважно це такий флейм. Такий, якби, ну, не скажу, ну, не дуже доречні відповіді, так, м'яко кажучи, але запитують. Є в мене документи по Quiet на Канаду. На Канаду чи виїжджати, чи ні, порадьте, що і як. Відповідь така, ну, двояка. Ну, самі розумієте, що однозначно відповідь вам ніхто не дасть. І питають, чи виїжджати. І, напевно, я би сказав так, дивлячись з огляду на те, все, що тут є, що ви будете мати. Якщо у вас ще є якийсь терпець бути в Україні там, з батьками, ви десь живете на Західній Україні, ще маєте якусь роботу, маєте свою там родину, маєте громаду, з якою ви спілкуєтесь, друзів, ще якось більш-менш ви тримаєтесь, то, напевно, що треба триматись. А якщо вже зовсім, наприклад, ви переселенці з Донецької області, да? Ну, я думаю, що треба їхати вже зразу, тому що на фоні цього шоку, то, що ви тут побачите, я думаю, що ну, тут не буде вам якихось шоку, да, там від чого. Так, будуть отакі от, але є один великий момент. Нью-Брансвік, я не знаю, там, як в інших провінціях зараз це працює. В Нью-Брансвіку дуже все неспішно, дуже все так розмірено, повільно, степ-бай-степ. Ну і приїдете ви, ну зустрінуть вас, ну поселять вас на 2-3 тижні. От, а потім починається звичайне життя іммігранта. Вже ніхто не буде дивитись, що ви по Куаєт, що ви з України, що там була війна. Ви просто стаєте таким самим громадянином. Ну, будете мати там піар, не піар, будете мати working permit, але тут неважливо. Таким самим громадянином, ну, скажімо, неважливо, якщо нема дітей, якщо є діти, то там поставити дітей на облік, щоб отримати на них допомогу, це важливо. Але знову ж таки, як в Польщі вам ніхто не буде казати, що там Бандера вбивав поляків, ви там українці, спірдаляєте, такого не буде. Такого ніхто не скаже, і казати не треба. Це, по-перше, некультурно, по-друге, це, цього казати не треба. Люди це відчувають ставленням до них, і навіть не ставленням, особисто вам ніхто нічого не скаже. Просто ця вся атмосфера, яка тут є, і суспільство, яке тут вже настроєно, поколіннями живе і виросло. Їм настільки все по боку, по барабану, хто звідки приїхав і хто ким був там. Питання, хто ти є тут. Чи маєш ти знайомство, чи ти прямо такий дуже обалденний спеціаліст. Оце, що важливо. І чи вмієш ти, як кажуть російською мовою, присмикатися. Оце вони дуже цінять. Якщо ви не присмикаєтесь, то ви будете виглядати як дуже гордий олень, якому треба було мати роги. От. І таких вони не люблять. І час від часу можна поприсмикатися. Да, там грати дуріка, там я такий, там гі-гі-гі. А потім по вас буде видно, що ви маєте свій стержень, свою думку. Ну, дехто це якби цінить, шанує, дехто хоче мати в тімі, в колективі абсолютно гнучкого, абсолютно відданого працівника. Тому є моменти. Я так скажу, якщо ще можете триматись там, це я кажу через призму того, що я вже давно не був в Україні, я дуже скучаю, то я, напевно, би радив триматись там. А якщо ви спеціаліст, наприклад, там, я не знаю, ви сварщик, як я вже казав, або... До речі, в Альберті є така дуже цікава компанія, яка набирає людей на різні типи робіт. Да, там ходити, лазити, обмотувати труби ізоляцію, натягувати провода. Але це я вам скажу так, на вулиці, або не на вулиці, на заводах, джорнімени, тобто
таким вахтовим методом вивозять людей. Вони там роблять те, що треба, потім ночують там. І 10 днів, потім 4 дні вихідних, і знову на 10 днів. Але там такі зарплати, що ой-ой-ой. Там, я дивився, пейстаби, ну ці зарплати показували чувачки, які працюють. Ну вони ще брали овертайми. Це вони поднормово працювали. Що за 2 тижні 7 тисяч доларів. Да, погода холодна, треба мати машину повноприводну, щоб їздити по всяких таких дорогах, таких умовних перемершої глини такої, знаєте. От. І треба вміти себе заставляти, бути self-motivated, ну такі, типу, самомотивовані. От. Там великі зарплати. Якщо туди, якщо ви займались, наприклад, ви працювали в якомусь там Укренерго, ви тянули лепи, ставили, там тянули ці дроти, ой, і ви можете виїхати. І у вас там є, наприклад, фотографії, докази, що ви працювали, знаєте, як це робити. Welcome. Я думаю, що вам там будуть дуже раді. Якщо їхати в невеличкі міста, такі як от Мемрамкук, Дієп, такі як Рекстон, то ви там знайдете роботу, якщо є заводи, якщо там якісь цехи, якщо там якесь виробництво. Але це буде набагато тяжче. От, тому думайте. Неоднозначно. Якщо у вас є якісь, як я вже казав, контакти за якісь крючки, що ви можете приїхати, у вас є ідея, що ви будете робити, то так. Вам потрібні тут якісь знайомі, родичі або ну, такі знайомі, хто вам тут буде за ручку водити перший час, там зробить все, що треба, а потім вам поможе, покаже, як то все працює і що тут є. Такі от справи. Качок нема, десь вони вже ділись, люди гуляють з собаками, індуси, отакий у нас сніг, отаке у нас все. Я вас ще всіх ще раз вітаю з Миколаєм, от, бажаю всім здоров'я, саме головне, ну і найскоршої перемоги і миру. Такі от у нас справи, всі ходять, знімають сніг. Тут є горка, тут питаюся діти на санках. Я вам всім бажаю всього найкращого. Наступне відео, це в мене експромт. Це відео. Відео про чекайте, про що ж я там знімав, розказував. Воно, я його викладу, воно в мене вже є змонтоване. А сьогодні я просто хотів вам такий зробити невеличкий експромт з засніженого парку. Всім до побачення. До нових зустрічей і всім бажаю миру, миру і перемоги.